Итак, друзьяки, всім день добрий. Відео знімаю для тих, хто каже, що на цьому топору ручка неудобна. Ну і мають в виду, що типа должно бути отак, ось, більш-менш рівно. От я покажу наглядним образом, який топор удобний. Ну, перше, з чого я почну, яке должно бути місто м'ясника. Сам пеньок должен бути по вашому росту. Ну, тобто, ось для мене 80 см висота, самий раз. Отакий я зробив. Це був цельний, але цельний не могли загрузити, розпиляли його пополам. Ну, я потім соединив, скріпив нормально. І покажу вам, яким удобно. Цим, ось дивіться, як цей лягає. Бачите, ось, як удобно, як мені удобно не врубати. Ось. Він повністю лягає так, як треба. І візьміть оцей. Бачите, тут мені не зовсім удобно. Там в мене руки, а тут треба руки вже контролювати вище. Цим хорошо рубати. Якщо маленький пеньочок, став тік-тік-тік, тоді да, ну так, десь перебиться. А цим удобно рубати ось, як є. Ось, бачите, свободна рука. Все свободно, все іменно так, як треба. Оце ручка. Така должна бути на м'ясній сокирі. От м'ясна сокира з отакою ручкою. Якщо правильно. Ну і зараз покажу, як рубаю ребра. Ребра рубаємо одну половину на три частини завжди. Де часть грудинки? Отак. Ой-ой. Положимо отдельно. І все. Тепер кості, лопатка, все таке. Якщо я сильно буду бити, вона просто розлетиться. Треба легенько. І не повністю, а так. От, бачите? Оп. Є. Є. А такі кості теж я можу одразу її перерубати, але вона ж розлетиться, тому я пробую легенько, отак. Все. Є. Отакі шарики, гантельки. Теж легенько. Оп, все. Дуже удобно, руку не задираю, ніде нічого, спокійно стою і цюкаю. Єсть. Хвостик. Тоже есть. Все, все есть.
И вот дивиться, вот я так работаю. А цим уже мені не так удобно. Тут, если в мене руки будуть низько, получается, отак мені треба. П'яткою. От, бачите? Якщо низько. Тільки п'яткою удобно рубати. А так мені вже рівно невдобно. А цим наоборот, рука внизу. Ось. І все. І ось. І ляга повністю по всій плоскості. Рубає. Та давайте ось костяк вдоль. Руба хорошо. На, Борька. А сютка, на. Рубає хорошо, просто що треба, щоб не розліталось акуратно. Так що всі, хто займається м'ясом, я просто откуда знаю, що у нас навіть у Вікиного батька приходив дядь Паша, завжди різав раніше, кілька років підряд. І я ж виходив, допомагав, виводили там ТСЕ, ну, постійно був на підхваті. І от він завжди у Вікиного батька був такий здоровий піньок. І завжди вони на ньому рубали. А так він стоїть і спокійно рубає. Так само на всіх ринках, базарях, м'ясних нормальний пеньок здоровий, дривітня, і на ній рубають. А, тобто, якщо ви конкретно займаєтесь, то вам теж треба зробити робоче місце, щоб було удобно. Ну, отаке примірно. Можна чуть менше там діаметрі. Ну, я просто щоб ребра розложив і... І цукор їх. Це топор не мій. Ну як він мій, просто це я зробив його на заказ. Завтра його відправлю Сереги з Богодуховського району. Він до мене приїжджав, ну вже не перший раз. Ось не так давно приїжджав, брав кабанчика і свинку на плем'я. Перед цим года два назад брав кабанчика. Може два з половиною. І оце ж він мені заказав, оце я йому зробив. Серега, це твій. Я ним трошки попользувався, не переживай. А також спрашують, які топори. Оцей топор у мене був раніше, всі знають, 1900 гривень. Кучерявий був 2,5. Зараз отаких уже немає і не буде отаких. Запущений новий проєкт. От такі будуть. Ну, ручки, звісно, можна і зробити там, кому які треба. Бо в основному ти за ручки переживаєш, щоб ручка була рівна, бо вона в тебе така. Ну, можна зробити і рівну ручку. Ну, я просто знаю, як краще. Краще ось отак. І навіть якщо низенький пеньок, теж рубати ним добре, тільки носиком виходить, передньою частиною. А так, взагалі, якщо отак, то ось, пожалуйста, рубайте. Отакий. Їх то в наліччі нема, але отакий стоїть 2,5 тисячі, як і з тої серії кучерявий був. Оцей 2,5. Ну це хіба що дзвоніть, тільки заказуйте, тому що часу не вистачає. В мене є закази, оце ж я потрошку роблю і відправляю. Зараз оце Сереге відправлю, і ще там в мене один мужчина, теж треба завтра йому відправити. І потім ще там є тупо заказу, тому кому треба, заказуйте, запишемо, дойде до вас очередь, я так є свободне время, роблю, вам позвоню і відправлю. 2,5 тисячі і він ваш. З моїм клеймом серії «М'ясник Патріот». А так. Клеймо «Стас Водолага» 2023 году. Так що, друзі, уже оси літають. Беріть сокири, беріть хороші ножі, розбирайте, займайтесь, і все у вас буде добре. І потім, після того, як я порубав, забираю все назад. Це все кості у нас виходить, кості віддільно.
собаки хруст катять свіжиной. Чого я відказався від таких? Їх теж багатенько ми робили. Відказався то із-за того, що люди думають, як. І там є похожа така форма. Ну це виходить, як би вам об'яснити, модель. От модель, яку льють. У нас їх одна, виходить, у нас дві моделі по Україні гуляло до війни. Дві моделі. Це ось така модель і називалась друга, вона там просто чуть вище по висоті. А ширина та сама, уральський. От це дві моделі в нас по Україні гуляло усі-всі годи. І я, допустимо, роблю такий топор, і мені кажуть, а там такий дешевше. Ну, це ж люди кажуть, просто на вид глянули, бо модель же ж однакова, і всі в одну модель льють. Тому я вирішив більше якби не доказувати людям, не розказувати, от цієї серії повністю уйшов, відказався і запустив свою модель. І все. Запустив таку, як мені треба. Я зробив так, як мені треба, саму проушину, щоб підділки не було. У мене тут багато своїх фішок в проушині. Також зробив, щоб не на суження, а щоб широке було. Квадрат з закругленими уголками. Розширення зробив отут, а на виході. По ширині, так як мені треба. Висоту оставив таку. Тут зробив утолщення. Бачите, тут пірамідка. Як в мене криші всі в сараях йдуть пірамідкою. Тобто метал утолщається, щоб ну, хто там буде другою стороною бути, ще щось. Тут укріплення, якщо, допустимо, застряє топор в пеньок і будуть всі виривати. Тут підупорка йде спеціально. Тут я убрав, тому що щоб трошки він легше був, бо він у мене поначалу був під 4 кг. Я прикинув багато і зробив ну, 3300, плюс-мінус там 150 грам. 3300 там в зависимості від длини топорища, ну таке, коротше, 3300. Ну і пішли. Тут я із проушини виходжу, виходить, з самої проушини виходжу 20 мм, чуть-чуть ниже 18, і з 18 пішов на повністю на ноль. Тобто в мене зведення йде від начала до кінця. Як роблять, допустимо, такого типу топори, тільки не в нас в страні, в другій страні. Ну я ж дивлюся. Вони що роблять? Просто згинають, виходить, проушину, ну її красиво типу, вирізають, і купляють листовий метал 5, 7, 10 мм. Із цих 5, 7, 10 мм вирізали, яку їм треба форму сокири, варять до цієї проушини, от тут зварюють, і свідіння роблять, тобто воно йде ровний лист, ну скажімо так, 8 мм. От проушини 8 мм, і свідіння просто щищають сантиметра 4 іменно край. І називають його кований топор. Лист металу заказують там сталь, допустимо, ресорно-пружинну, ну, в основному 65G. І роблять сокири. І тобто, в них виходить, типу, як красиві, хороші сокири. Зігнута, варена і це. І всі думають, ой, топор здоровий. І так далі. Щоб зробити нормальний топор, його треба робити цельний, ось як оце. Ну і треба трошки заморочитися, потратити гроші, і в це все діло вникати. Ну, це моє мнення, так що. А там уже кожен думає, як вважає потрібним, як сам для себе хоче. Я не розхвалюю свої. Яка марка сталі в оцій сокирі? Марка сталі, я вам скажу так, совєтські рельси, плавим і льєм, і все. Я вже провірив, на чому тільки не провіряв, ну тут коментарі лишні коментували. Отак. Що ще в планах? В планах будемо робити їх трошки менше, також є сокира колун, треба буде вам показати, все не як не соберу, щоб показати. І будуть маленькі обичні, ну, обичні сокирки, допустимо, столярні там, ну, для домашніх цих, для такого всього. Ну, обична сокира буде. Теж придумаємо якийсь дизайн особий, ось як тут. Все, вже ніхто не скаже. А там
продається дешевше. А в те дорогу вже ніхто не скаже. Вже воно моє лічне, ніхто нічого мені не буде писати, ото як писала на чотоцих. Що там за 400 гривень, а в тебе 1900, ну і так далі. Ото такий. Друзі, я хочу показати, коротше, що я завжди робив, як розклинював топорище. Садю на клей і розклинюю. Розклинював завжди на один клинишок. Тобто на ось оцей. Ось на цей розклинював. А це, думаю, попробую вчора вечором на три. Тобто один здоровий і два маленьких. І я вам скажу, що скорее всього, я буду всі робити тепер на три. Подивився, ну нормально, мені понравилось. Тому що перед цим я все время робив один. Це в мене ще один чоловік теж заказав і вже давно жде, заказав ножи і сокиру. І оце ж я взявся за його. Ось, бачите? Тут я зробив два маленьких, один здоровий. Ну, мені понравилось. Дуже понравилось. Оце ж я як роблю? Спочатку натачую, заклеюю, щоб ніде нічого не ударилось, поки я тут підганяю все. І оце починаю вже, як одів топорище, все зачищаю. Зараз вручну почищу саме топорище, бо грязне воно ж тут. І починаю далі. Доводить його до ума. Це отак ось в чорновому виді. Отак виглядає. Бачите, всі виходять все одно, як ти не крути, як не верти, різні. Ну, різні, я їм веду. На топорищі сидять по-разному. Ось дивіться цей. І зараз покажу. Ось стоїть. Бачите, я і ці одягав все время. На один клин. Ось один клин центральний. Воно хорошо. На такі отлично. Ну, тобто одного хватало. А це вчора попробував на три. Ну, мені понравилось. Ось бачите, теж ж така серія. М'ясник патріот. На один тільки. Центральний. Ну, теж непогано, ну на три намного краще. І ось дивіться. Ось так. Все одно, я помічаю, вони усі різні, немає, щоб от іменно однакові один в один. Всі в чомусь є різниця. Ну я ж їх, якби, кожен знаю, і тому мені вони якісь кажуться різні. Ну а так, ну оце так я. І потім це все вичищаю, де тут клей був. Це я вчора все посадив. Думаю, хай висохне, а сьогодні ж зараз доведу до ума і в 11:30 на відправку. Відправлю вже. Бачите, отак обчищаю, щоб все було чики-піки. А тут, щоб ніде нічого. Остатків ніяких не було, не клея, не де нічого.
Бо тут, ось, бачите, ось, допустим, ось клей. Сейчас буду його обрізати ось тут. Так що так, друзі, це я потихеньку роблю. Перейшов сюди в ангар, того, що тут прохладно, не так душно, як там, де я робив. А так, якщо розібратися, мені і ніде робити. Оце ж ждемо сюди. Зараз почнемо вбирати пшеницю, для пшениці готувати. А там, де в мене пшениця, в бігбегах, там залишилось, ну, чуть більше половини. Я думаю, місяць-два вберемо, і я зроблю там майстерську, щоб я не бігав оце. Туди-сюди, а щоб в одному місці вже займався своїм, буде таке, як в мене. Типу, як майстерська, де я можу там поставити собі кофе попити, не спіша займатися своїм любимим ділом. Ну, це як достроїмо цей сарай, як розберемося з цим ангаром, з воротами і з усім, тоді вже туди, в зиму, вже я зайду спокійно займатися своїм любимим ділом. Це в мене як хобі, ото, займаюся так по чуть-чуть, всякі там ті. То старі одягаю, ремонтую, приводю в порядок. Ну, ось я вам покажу, якщо принесуть, там обіцяли принести на ремонт, покажу, який він був до того, як попав до мене в руки, який став, теж покажу. Ну, так.